Богослужіння під відкритим небом та стіни, завішані поліетиленом. До такого інтер'єру Дніпропетровська парафія навіть звикла, але не змирилася. Сьогодні тут, у день свого покровителя святого Йосипа, освятили проект реконструкції храму. Урочисто святжено цей документ церковного благословення про початок відбудови костелу святого Йосипа у Дніпропетровську. Ми вибрали для, як покровителя відбудови святого отця Піо, дуже знаного у всьому світі святого, котрий жив в Італії, помер у 20 столітті. Статую покровителя привезли з Італії, встановили на вході в храм та освятили. Католики вірять, що святі допоможуть архітекторам відбудувати храм. Святий Йосиф і Падре Піо будуть нам допомагати з неба, то за рік може бути дуже цікаво і гарно. Архітектори ж у такому швидкому відродженні храму сумніваються. Проект розробляють етапами з 2009 року. Зараз уже все підготовлено для першочергових протиаварійних робіт, захисту будівлі та відновлення даху. А наступний етап – це у нас ескізний проект, який теж вже на видачі, і після нього буде і робоча документація. Ескізний проект має пройти всі согласування, після якого ми отримуємо розрішення на ведення робіт, і починається відновлення. Я думаю, що це буде все паралельно найти в течение года. Ну, конечно же, учитывая все-таки нынешнюю ситуацию, экономическую неравномерность поступления денег, вот я думаю, что это, конечно, затянется не на один год. Реставратори мріють найближчим часом розкрити історичний фасад храму, безжалісно зруйнований радянським атеїзмом і минулими власниками. Для надежды, что ли, чтобы видеть образ, к которому мы стремимся, хотелось бы восстановить шпили, хотелось бы восстановить щипец, убрать эту ротонду. Щоб зрозуміти, яким храм був, працювала ціла армія спеціалістів. Которую нас брали і проби кирпича, і проби роствора, і проби штукатурки. І на основі цих первоначальних матеріалів вони нам розробили технологію восстановлення в первоначальному виді. Ми определили первоначальний цвіт здання. Воно було не сіре, не жовте. От первоначально він такий був цвіт білий, як старий білий, чуть-чуть кремоватий. Якщо з фасадом проблем не виникає, то з інтер'єром важче. Не залишилося жодних відомостей про колони чи балкони всередині храму. Та реставратори шукають, звертаються до городян і мріють якнайшвидше повернути Дніпропетровську пам'ятник архітектури. Є така надія, що цей храм дійсно буде благословенням не тільки для католиків, а таким благословенням для цілих, для всіх жителів Дніпропетровська. Я думаю, що це, бо кожен храм, який повстає, це якесь благословення Боже для людей, які живуть в цьому місці. Анастасія Пономар, Дмитро Большак, новини 9 каналу.